як працюють у Верховній Раді України волинські народні обранці. Трошки недопрацьовує чоловік, розумієте, я не знаю, є, ну так, 4 з плюсом, на 5 не тягнуть. Мене викликали в Генпрокуратуру. А чому не являлися? Я, чесно говорячи, не мав фізичної можливості, що викликають. Зараз вже почалась робоча ситуація, я піду і дам свідчення. Про це та інше дивіться в інтерв'ю з нардепом Юрієм Савчуком. Хто з волинських нардепів прогуляв засідання профільного комітету?